Пластуни привезли до Тернополя Вифлеємський вогонь миру. Його передали словацькі скаути на міжнародному пункті пропуску «Малий Березний» Убля на Закарпатті. А далі цей вогонь помандрує по всіх куточках нашої області. Він прийде в церкви, він прийде в сиротинці, він прийде до тих, хто найбільше його потребує. Тих, хто сьогодні в силу обставин буде зустрічати Різдво за межами його свого дому. І саме головне, він піде на схід, на південь, до наших воїнів, які захищають і виборюють такий потрібний нам. Отримали вогонь миру священики. Вони розповсюдять його у церквах. Сама традиція Вифлеємського вогню, вона говорить нам про те, що це є вогонь миру. Але сьогодні ми, говорячи про мир, розуміємо те, який саме мир ми хочемо. Тому що ми не хочемо мир будь-якою ціною, ми не хочемо мир поразки, ми не хочемо мир рабства. І для України цей вогонь миру, це разом з тим є вогонь перемоги. І тут теж є той свій символізм, тому що як Христос переміг гріх, як Христос переміг смерть, і Христос є дійсно отим знаменом перемоги над всяким злом. Так само і цей вогонь нехай запалить в наших серцях, в наших оселях, серед всіх тих людей, до кого він прийде, впевненість в перемозі, впевненість в тому, що мир прийде, але то тільки тоді, коли ми переможемо. Вифлеємський вогонь миру продовжив свій шлях у лікарні, освітні заклади, дитячі будинки, розповідає керівниця Тернопільської міської організації «Пласт» Катерина Семенець. Його зберігатимуть до Йордану. Цьогоріч ми ще більше об'єдналися, ніж зазвичай, тому що, зважаючи на таку ситуацію, ми є дружні, ми допомагаємо один одному ми творимо. Окрім передачі вогню, ми ще організовуємо добре діло і передаємо спільно з українським пластом пакунки для наших військових. Також будемо збирати цьогоріч і у себе, і будемо творити добре діло і об'єднуватися всі разом заради спільної нашої мети, тому що ми всі українці, спільні, єдині, непереможні. Запала вогонь миру і на залізничному вокзалі у Тернополі. Отримати його можуть всі охочі. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.